Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я Леонід з Павлограда. Мені 50 років, все життя відпрацював в шахті. Павлоград – це на Дніпропетровщині. У мене до гостя коротке запитання. Ким, на його погляд, є президент Кучма? От вважає він його злодієм чи ні? От як проста людина, не як чекіст, а як проста людина. Вважає він Кучму злодієм, людину, яка поділила між кланами, між сім'ями заводи, проходи, привела до влади Януковича і так далі. Ну, таке в мене запитання. Дякую за запитання. Вас завтра можна зробити більш ніж злодієм. Другий президент Кучма не привів до влади Януковича. Вибачте, але Майдан перший, який стався, він закінчився перемогою Ющенка. Ющенко привів до влади Януковича. Вот так было и во времена президентства Кучмы. И когда его президентство заканчивалось, я у него прямо спросил: Леонид Данилович, кого Россия должна поддержать на следующих президентских выборах? Он мне сказал: Януковича. У меня возникли сомнения, окончательно ли определился Кучма в кандидатуре Януковича. И я его спросил об этом как бы на завершающем этапе подготовки к президентской кампании выборной. Он мне ответил: все, вопрос решен, принято решение, будем поддерживать и выдвигать Януковича. И я прошу вас и Россию его поддержать информационными ресурсами, там, значит, политически поддержать. Мы так и сделали. А потом, когда они учинили там полный разврат с третьим туром выборов, по-другому и назвать невозможно. Но я, конечно, рот открыл. Я тогда уже обратился к Леониду Даниловичу и говорю: что же вы поддерживаете его или не поддерживаете? Другий президент Кучма не привів до влади Януковича. Валентин Наливайченко – ще один офіційний кандидат у президенти. Партія «Справедливість», яку він очолює, сьогодні обрала його одноголосно. Після виконання гімну колишній голова СБУ вийшов на сцену і запевнив, одразу після обрання президентом зніме з себе та інших депутатів недоторканність. Дивіться, глядацьке питання, особисте питання, питання з цифрами і секрет, так? Ну, звичайно, глядацьке питання. Глядацьке питання. А хто, з вашої точки зору, чи брав участь у подіях на Майдані, брала участь гвинтівка Пашинського? Не було жодної ночі, а мене бачили всі. І афганська сотня, я з ними був, з цими хлопцями. Дуже швидко. Жодної гвинтівки. Від опозиції. Від опозиції не було жодної гвинтівки. Зрозуміло. Відповідь зрозуміла. Дуже дякую, пане Валентине. Що ж, друзі мої, сьогодні був Харт з Влащенко. У нас в гостях був Валентин Наливайченко, який завтра піде на допит. Февраля 2014 года. Улица Институтская. Обратите внимание на Хонду с номерным знаком АА4774СО. Именно в этом автомобиле обнаружится винтовка с глушителем и оптическим прицелом. Жодної гвинтівки. Від опозиції. Від опозиції не було жодної гвинтівки. Зрозуміло. Відповідь зрозуміла. Дуже дякую, пане Валентине. Но об этом чуть позже. Сейчас мы видим парня в белой каске. Он постоянно находится в непосредственной близости к уже знакомой нам Хонде. Ему как будто нет дела до происходящего на улице. Запомните левую руку с молнией на рукаве у парня в белой каске. Это же молния на рукаве у водителя Хонды. Та же куртка, что и у парня в белой каске. А вот и белая каска на переднем сидении. Водитель автомобиля Honda с номерным знаком АА4774СО вскоре подвергнется проверке не только документов, но и багажника, в котором протестующие найдут винтовку с глушителем и оптическим прицелом. Это действительно та же Honda с тем же государственным номером. Убеждаемся еще раз. Автомобиль останавливают протестующие. В багажнике обнаруживается снайперская винтовка. Но что мы видим? Винтовку прячет от посторонних глаз народный избранник и по совместительству один из лидеров оппозиции Сергей Пашинский. Согласитесь, его внезапное появление возле автомобиля, который перевозит оружие, выглядит немного странным.
Обратите внимание на еще одного человека в темной куртке с желтой повязкой на шее. Он стоит справа от Хонды, внимательно наблюдая за происходящим. Человек с желтой повязкой на шее общается с Пашинским, который дает ему какие-то указания. Потом он садится за руль Хонды. Винтовка с глушителем и оптическим прицелом остается в багажнике автомобиля. Далее человек в медицинской повязке выходит к протестующим, чтобы забрать у них документы. Он явно желает скрыть свою внешность, так как никакой угрозы дыханию на улице и тем более в автомобиле нет. Почему же автомобиль, в багажнике которого остается снайперская винтовка, покидает место событий в сопровождении парня в маске? Сергею Пашинскому, как и людям, причастным к этой истории, вероятно, есть что скрывать. Жодної гвинтівки. Від опозиції. Від опозиції не було жодної гвинтівки. Зрозуміло. Відповідь зрозуміла. Дуже дякую, пане Валентине. Однако сегодня имена героев данного эпизода революции становятся известными. После просмотра этого небольшого видеорасследования они должны поспешить рассказать всю правду народу Украины. Человека с желтой повязкой на шее зовут Юрий Соболта. Он работник Министерства внутренних дел, особо приближенный к министру МВД Украины Арсену Авакову. В день внутренних войск МВД Арсен Борисович торжественно вручил Юрию Соболте наградное оружие – пистолет «Форд 1705». Это случилось через 30 дней после того, как сам Аваков занял пост министра. Интересно, за какие заслуги Юрий Соболта получил наградное оружие? Какова дальнейшая судьба снайперской винтовки, неизвестно. Жодної гвинтівки. Від опозиції. Від опозиції не було жодної гвинтівки. Зрозуміло. Відповідь зрозуміла. Дуже дякую, пане Валентине. Теперь мы понимаем, почему нет никакого реального расследования убийства Небесной Сотни. Понимаем, почему люди, пришедшие к власти, не смогли расследовать это чудовищное для страны преступление. Не смогли расследовать эпизод с вывозом оружия. Это случилось потому, что все находящиеся в машине имели непосредственное отношение к Турчинову, Авакову и Пашинскому. Они сделали все, чтобы эта история забылась, а те лица, которые были в авто, остались неизвестными. Вернувся додому, до батьків. Останнє питання у нас. Ви можете, там чотири є такі позиції, ви можете обрати будь-яку з них. Дивіться, глядацьке питання, особисте питання, питання з цифрами і секрет. Так? Ну, звичайно, глядацьке питання. Глядацьке питання. Хто, з вашої точки зору, чи брав участь у подіях на Майдані, брала участь гвинтівка Пашинського? Не було. Жодної ночі, а мене бачили всі. І Афганська сотня, я з ними був, з цими хлопцями. Дуже швидко. Жодної гвинтівки. Від опозиції. Від опозиції не було жодної гвинтівки. Зрозуміло. Відповідь зрозуміла. Дуже дякую, пане Валентине. Ми закупляємо російські комплектуючі, да? У вас є такі факти? Так. Ми молодці. Не дивлячись на всі зусилля ФСБ і засобів масової інформації, які підривають, ми вирішуємо це питання і комплектуємо нашу зброю необхідними запасними частинами. І всі ці провокації, вся ця ФСБшна метушня не мішає нам, тому що наші хлопці на передовій повинні бути озброєними. І якщо нашим хлопцям, щоб їх озброїти, треба щось привезти з Російської Федерації, щоб вони ще краще воювали з Російською Федерацією, то це тільки визиває нашу повагу. Але стратегічно ми повинні відмовитись від цього, тому що це дуже ризикована схема. Якщо це підприємство є дочірнім підприємством компанії, під якою введено санкції? Я ще раз хочу сказати, ціль української держави – підвищувати обороноздатність нашої армії. Ви розумієте, що таке обороноздатність? Це наявність справної боєздатної техніки. Дуже жалко, що 90% нашої техніки – це техніка радянських взірців. Дуже жалко, якщо ми до сих пір не замінили всі комплектуючі. І попереджаю про те, що якщо ми якимось чином отримуємо комплектуючі з Росії, а хтось це зірве, то я особисто вважаю, що це злочин проти обороноздатності нашої держави. Вам зрозуміла моя позиція? Мою позицію розділяє керівник Служби безпеки України і наша держава. Ми любою ціною, підкреслюю слово, любою ціною повинні озброїти нашу армію.